У історії футболу іноді трапляються жахливі речі. Один футболіст був убитий за автогол на чемпіонаті світу. Мова про захисника збірної Колумбії Андреса Ескобара. На чемпіонаті світу 1994 року в матчі проти збірної США він зрізав м'яч у власні ворота. Програвши цю зустріч, колумбійці не змогли вийти з групи і полетіли додому. Через декілька днів Ескобар був розстріляний, коли перебував у своєму автомобілі. Кожен постріл кілер супроводжував криком «Гол!».